Вітаю, в ефірі новини АТН, у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Це важко про це казати, але це кращі люди. Кращі люди вони були і є. Поки ми їх пам'ятаємо, вони живі, вони в наших серцях. Сонях як символ скорботи та кривавих подій на Донбасі. На Харківщині вшанували пам'ять бійців, які загинули, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Люди очень довольны вообще, что возможность есть в рабочее время сделать вакцинацию. Автомобиль достаточно комфортный, комфортные условия работы, помощь рынка ощущается. У Міністерстві охорони здоров'я впевнені, що локдауну восени можна уникнути, якщо в Україні нарощуватимуть темпи вакцинації населення. У Харкові збільшують кількість пунктів щеплення, мобільну амбулаторію облаштували на ринку. Мотоциклістам було збито двох пішоходів, які щойно вийшли з трамваю. Внаслідок 23-річний мотоцикліст не постраждав. Постраждали чоловік та жінка. Аварії з пішоходами та мотоциклістом, а також за участі вершниці на коні. Вихідними харківські правоохоронці зафіксували понад два десятки ДТП і зловили на дорогах 30 водіїв, що сіли за кермо на підпитку. Тепер детальніше. В Україні відзначили День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Датою пам'яті було обрано 29 серпня, тому що у цей день у 2014 році в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців за весь час війни на Донбасі. Тільки за офіційними даними – більше 300 людей. Вшанували пам'ять захисників і на Харківщині. Приспущені державні прапори, хвилина мовчання та квітка соняха – як символ скорботи за загиблими на Донбасі українськими героями. У неділю від самого ранку на Майдані захисників України велелюдно. Рідні героїв, ветерани російсько-української війни та небайдужі збираються, аби взяти участь у церемонії покладання квітів до монумента загиблим захисникам України. До жалобних заходів ветеран АТО Павло Федоров долучається кожного року. Чоловік пішов боронити кордони країни 2014 року добровольцем. Героєм себе не вважає, каже, робив це заради майбутнього своїх дітей та онуків. Це шана та повага всім тим, хто віддав своє життя, не шкодуючи самого дорогого, що у них є. Це важко про це казати, але це кращі люди. Кращі люди вони були і є. Поки ми їх пам'ятаємо, вони живі, вони в наших серцях. День пам'яті захисників України встановлено указом президента від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військових і добровольців, які віддали життя за батьківщину. Та як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських військових, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Символом цього дня стала квітка соняха, адже смертельний для українських захисників зелений коридор пролягав через поля із цими квітами. Загинуло дуже багато хлопців, молодих хлопців. Загинуло дуже багато, скажімо так, навіть дітей, які були там в цьому Іловайському котлі. У мене в самої два сина, тому я мрію про те, щоб наша країна вийшла з цього конфлікту і нарешті в нашій країні був мир, щоб наші діти перестали воювати. Наразі ми на цьому тижні знов ховали наших героїв, які ніколи не вмирають, які тільки підіймаються на небеса і звідти захищають нас, нагадуючи нам, що вони високо підняли прапор свободи. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника захисникам України та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після цього пам'ятний захід відбувся на Алеї Слави на 18-му міському кладовищі. Плине кача, поти сині, плине кача, поти сині.
29 серпня вшанувати пам'ять онука Володимира Марченкова прийшов його дідусь Анатолій Головко. Згадує, до закінчення строку служби юнакові залишалось буквально 2 місяці. Проте куля ворога обірвала плани та не дала змоги дослужити за контрактом. Добрий був, ласкавий, в пам'яті залишився. Пішов добровольцем, тобто його не призивали, він там один дитина, ну, і він сам пішов. Вшанувати друзів та побратимів прийшла волонтерка Тетяна Бідняк. З 2014 року вона почала допомагати бійцям 92-ї бригади. Ми маємо не просто пам'ятати той подвиг, який вони зробили, кожен з них. Ті, хто полягли, і ті, хто залишились живими, ті, хто вийшли. Ми не тільки пам'ятати маємо, ми маємо жити так, щоб вони, дивлячись на нас з небес, пишалися Україною, нами, кожному, і тим, яку країну ми будуємо заради наших дітей. Дійсно, на сьогоднішній день це історія нашої держави, вона формується через біль, кров, втрати. І я думаю, що щонайменше ми маємо пам'ятати, знати, вшановувати цих людей, які віддали найдорожче, опікуватися їх родинами, їх дітьми, батьками. У нас понад 18 тисяч учасників АТО, які мають посвідчення учасника бойових дій. Понад фактично 3 сотні людей, які загибли, ми бачимо тут. І алея, на жаль, вона продовжує зростати, є свіжі могили. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника на Алеї Слави та вшанували пам'ять загиблих збройним салютом та хвилиною мовчання. Христина Асика, агентство телевидения новості. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що локдауну восени можна уникнути, якщо люди будуть активно вакцинуватися від COVID-19. Зараз в Україні щеплення отримали усього 15% дорослого населення. Якщо цей показник суттєво збільшиться, за словами Ляшка, нову хвилю пандемії українці зможуть пережити без суворих обмежень. У Харківській області поступово збільшується кількість центрів вакцинації. В тому числі, одну із мобільних амбулаторій встановили на найбільшому з харківських ринків. Мобільна амбулаторія, яка працює на найбільшому ринку Харкова, створена на базі спеціально обладнаного медичного авто. Тут працює одна бригада лікарів, яка проводить щеплення усім бажаючим. Укол можна зробити 2 видами препаратів проти коронавірусу – «Коронавак» і «Астразенека». Люди очень довольны вообще, что возможность есть в рабочее время сделать вакцинацию. Автомобиль достаточно комфортный, комфортные условия работы, помощь рынка ощущается. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації Максима Хаустова, пересувна амбулаторія встановлена на ринку тимчасово, поки тут не обладнають стаціонарний пункт щеплення. Після цього медичне авто працюватиме і в інших точках міста. Чиновники очікують, що ця мобільна амбулаторія матиме великий попит серед тих, хто хоче зробити уколи з вакциною проти COVID-19. Це найбільше таке скупчення люду в нашому місті Харкові. Сюди приїжджають не тільки харків'яни, а й жителі і області, і навіть інших областей, які теж мають право тут вакцинуватися. Сподіваємося на те, що люди, які працюють тут і дійсно немає часу, щоб сходити на наші центри вакцинації в місті, буде можливість підійти, вакцинуватися тут і далі йти на своє місце роботи. Стаціонарний пункт вакцинації на території торгівельного центру відкриють найближчим часом, запевняють чиновники. Зараз бригада медичного центру, який працює на ринку, проходить відповідне навчання. Лариса Говина, агентство телевидения новості. За минулі вихідні у Харкові сталося 24 ДТП. Крім того, патрульні виявили 30 водіїв із ознаками сп'яніння. На Московському проспекті мотоцикліст збив 2 людей, які на зупинці виходили з трамваю. Із травмами їх терміново госпіталізували. Також в середмісті водій здійснив наїзд на жінку, яка їхала на коні. Через зіткнення вона впала та вдарилася головою. Її доправили до лікарні, а кінь помер на місці. На Московському проспекті мотоцикліст врізався у натовп людей, що саме виходили з трамвая на зупинці. На кадрах, які опублікували очевидці, видно, що одна з постраждалих не могла навіть підвестися. Їй надавали першу домедичну допомогу перехожі просто на місці. Двоколісний транспорт сильно зачепив іще одного чоловіка. Для водія ж все обійшлося переляком. У мотоциклістам було збито 2 пішоходів, які щойно вийшли з трамваю.
Внаслідок 23-річний мотоцикліст не постраждав. Постраждали чоловік та жінка, які з боями, численними забоями тіла та черепно-мозкової травми були доправлені до міської лікарні швидкої допомоги. Також у Шевченківському районі міста на Клочківському узвозі водій автомобіля Volkswagen збив коня з наїзницею. Через сильний удар постраждала, впала та отримала травму голови. Після огляду медиків її забрала карета швидкої. А от тварині пощастило менше. Від отриманих травм вона загинула на місці. Було зіткнення вершника із автівкою. Наслідок постраждала жінка 24 років, яка з битою раною голови була доправлена до міської лікарні швидкої допомоги. Наразі всі обставини та деталі цих ДТП з'ясовують слідчі. А на Клочківському узвозі прямо під час руху загорівся автомобіль. Водій намагався самостійно загасити полум'я, але його зусилля виявилися марними. По приїзду вогнеборців автівка майже вщент згоріла. До місця події відразу прибуло два відділення служби порятунку на автоцистернах. На момент їх прибуття було встановлено, що вогнем майже повністю був охоплен салон та моторний відсік автомобіля. Також допомога вогнеборців знадобилася і на вулиці Університетській. Там горіла автівка Mitsubishi. Цього разу теж обійшлося без постраждалих. Причини виникнення цих загорянь поки з'ясовують слідчі. Загалом за вихідні патрульні зафіксували 24 дорожньо-транспортні пригоди, з яких 5 – з травмованими. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Найбільші пожежі, що сталися завчора, це в районі селища Рогань Харківського району. Там горіла суха трава та очерет на площі близько 8 гектарів. Рятувальники за 3 години ліквідували загоряння. Вогнеборці Харківщини вихідними знову виїжджали на ліквідацію пожеж у природних екосистемах. Рятувальники говорять, люди продовжують випалювати очерет, суху траву та сміття, не переймаючись щодо штрафів та небезпеки для оточуючих. Діти змінюються, світ змінюється. На допомогу такого застосунку можна подавати якийсь більш складний матеріал, і він буде засвоюватися вже по-іншому. У Харкові презентували нову технологію доповненої реальності. Розробники наголошують, технологія унікальна і її можна використовувати у різних галузях, в тому числі в закладах освіти. Як вона працює? Запекла боротьба між літом та осінню. На Харківщині очікуються температурні контрасти. Якою буде погода протягом робочого тижня? Подробиці буквально за мить. Пожежі в екосистемах знищують рідкісні рослини, а також завдають збитки людям. Лише за минулу добу сталося більше 20 займань на відкритих територіях. Рятувальники кажуть, найчастіше такі пожежі провокують самі люди, але цих паліїв не завжди вдається знайти та покарати в рамках закону. Це відео з'явилось напередодні у мережі. Людям вдалося зафіксувати момент масштабної пожежі біля селища Покотилівка. Там горіла трава та дерева. Аби загасити полум'я, вогнеборцям довелося залучити 4 відділення порятунку. Пожежі в екосистемах не вщухають, а продовжують завдавати нових збитків. Лише за минулу добу сталося 26 загорянь на відкритих територіях. Полум'я знищило близько 15 гектарів. В ДСНС повідомляють, найчастіше такі пожежі провокують самі люди. Адже вони, незважаючи на спеку, продовжують випалювати суху стерню та бур'яни. Євген Василенко каже, існує альтернативний метод боротьби з ними та радить спробувати з бур'янів, сухого листя та трави виготовляти компост. Найбільші пожежі, що сталися завчора, це в районі селища Рогань Харківського району. Там горіла суха трава та очерет на площі близько 8 гектарів. Рятувальники за 3 години ліквідували загоряння. Не випалювати ні сміття, ні листя. Обережно користуватись відкритим джерелом займання, запальничками, сірниками. Недопалки не викидати вздовж узбіччя дорог.
Юрист Роман Чумак каже, притягнути до відповідальності паліїв вдається не завжди, адже знайти винуватців, котрі спровокували пожежі, складно. А ось самим паліям, котрих все ж таки вдалося затримати на місці пожежі, буде загрожувати покарання. Власне, розмір штрафу стартує від 1500 гривень і до 5000 гривень. Це для громадян, для посадових осіб від 15 тисяч гривень. Розмір штрафів був збільшений минулоріч. Власне, президент підписав закон про посилення відповідальності адміністративною. Через те, що палії рідко отримують покарання, інші не замислюються про можливу відповідальність, каже юрист. Тож, аби люди перестали провокувати пожежі в екосистемах, варто посилити покарання та частіше нагадувати про існуючу відповідальність. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости». Крок з екрану. У Харкові презентували унікальну технологію доповненої реальності. Її зможуть використовувати у театрах, на модних показах, у школах та вишах. Наприклад, учні зможуть побачити на власній клавіатурі живого Івана Мазепу, а поряд стоятиме вчитель, який розповідатиме про гетьманську славу. І все це доступне у будь-якому смартфоні або планшеті. Їм вдалося запхати двигун від літака під капот автівки. Так розробники технології «Altstage» кажуть про свій проєкт. Демонструють, як це працює харківські танцівниці. Адже почалося усе саме зі спроби допомогти театрам, які з початком пандемії або зачинилися, або перейшли на екрани. Тут три виміри одразу – екран, живі танцюристки, а якщо навести смартфоном на сцену, реальність доповнюється ще одним виміром. І перед глядачем вже і віртуальні актори, і справжній. На клавіатуру виїжджає машина, вона мозок повністю дає сигнал, що вона тут фізично присутня. Це створює вау-ефект. Вчитель сидить в комп'ютері, а на клавіатурі з'являється те, про що він розповідає. Про скелет людини. Цей скелет з'являється на клавіатурі, учні його роздивляються з усіх боків. Початок пандемії безповоротно змінив світ. Автори проєкту, самі викладачі, зрозуміли. За останні півтора роки, коли їм довелося брати участь у безлічі онлайн-зустрічей та занять, гаджет – це надпотужний інструмент освіти. Педагоги ж певні, потреба в таких технологіях не є лише на час дистанційної освіти. Діти змінюються, світ змінюється. На допомогу такого застосунку можна подавати якийсь більш складний матеріал, і він буде засвоюватися вже по-іншому, тому що діти більш креативні, більш вимогливі до освітнього процесу, і нам потрібно відповідати цим вимогам. Дизайнер одягу Костянтин Пономарьов зізнається, перше враження – цілковите несприйняття, адже він – людина відчуттів. Я коли сюди йшов, я думав, ну, боже мій, ну як, ми сидимо в залі, ми сидимо на показі, ми сидимо в театрі, тобто ми повинні дивитися на все це отак, от? Ні, як би. А як же, ну, відчуття якісь, да, бути чи не бути, я повинен це все почувствувати кожею, а я буду сидіти от це через телефон. Утім, поглинувши у процес, так захопився, що вже міркує, як застосувати новітні технології у власних модних показах та створенні одягу. Для шкіл та вишів автори готові надавати свою розробку безкоштовно. Проєкт некомерційний, його створено за підтримки Українського культурного фонду та Дому Європи. Ганна Іванова, агентство телевидения «Новости». Президент України Володимир Зеленський вручив золоту зірку Героя України харків'янину Іллі Гельфгату. Він викладає фізику в Харківському фізико-математичному ліцеї. Підготував багатьох переможців різних етапів всеукраїнських олімпіад з фізики. Педагогічний стаж харківського вчителя – майже 50 років. Про те, як Ілля Гельфгат вчить майбутніх розумників і розумниць, та про визначну нагороду в його житті – репортаж Наталі Білокудрі. Присвоєно звання Герой України із врученням Ордена Держави Гельфгату Іллі Марковичу, вчителю фізики комунального закладу Харківський фізико-математичний ліцей номер 27 Харківської міської ради Харківської області. Новоспечений герой України, кавалер трьох орденів за заслуги, відмінник народної освіти Ілля Гельфгат готується до нового навчального року. У кабінеті фізики вже багато років, як зразок жартівливого дидактичного матеріалу, висить кійок, що має мотивувати учнів.
Видите, с такой любовью она покрытала там. История какая? Это на самом деле дубинка номер два. Первая была чуть поменьше, ее делали для КВН какого-то. Ілья Гельфгат – вчитель фізики з майже півстолітнім стажем роботи. 33 роки він викладає в Харківському фізико-математичному ліцеї номер 27. За цей час він виховав три команди переможців міжнародних олімпіад, а серед випускників – кандидати та доктори наук, вчителі, керівники різних підприємств. Каже, секрету успішного викладання немає. Йому просто цікаво спілкуватися з дітьми. Ніяких секретів. Ну от як бути хорошим вчителем? Такая, что я один такой, ради Бога. Я знаю очень много хороших учителей, и все они разные. Это один из секретов. Это только в министерских инструкциях можно четко прописать, каким должен быть учитель. И прописывают. И никто это не читает, слава Богу. Одинадцятикласник і учасник всеукраїнських олімпіад з фізики Володимир Сигалов каже, Ілля Маркович закохав його в свій предмет у 8 класі. Він показує цю науку зсередини, каже учень. Розповідає просто про складне і вчить самостійно досліджувати. Він був тим моїм першим учителем, з яким у мене по-настоящему начала получаться физика. Я попал на свой первый всеукр в 8 классе. Там у меня было 3-е место. Я помню, как мы ездили с ним в Херсон, как долго готовились, сколько у нас занятий было. Директор фізико-математичного ліцею Юлія Єременко пишається досягненням Іллі Гельфгата. Каже, що нагорода, яку Ілля Маркович отримав з рук президента України, абсолютно заслужена. Ми дійсно гордимося, це досягнення і ліцею, і міста, і це здорово. Коли людина за свою професіональність деятельность достигает самой вершины в стране. Меня когда-то спросили, правда ли он работает у вас и ведет уроки. Правда, он работает, ведет уроки и ведет их классно. Незважаючи на солидный вік, Іллі Гельфгату вже 70 років, він зайнятий в начальному процесі так само, як і молоді викладачі. І хоча розкладу уроків ще немає, Іллі Гельфгат разом з вихованцями почне підготовку до олімпіад вже з 1 вересня. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Дощі найближчими днями очікуються майже по всій Україні. Щоправда, опади відрізнятимуться за інтенсивністю. Найбільше дощитиме на заході та сході, рясні зливи, ймовірні, також у столиці. А от на решту території України антициклон принесе із собою сонячну погоду. Але і там не обійдеться без короткочасних дощів. На Харківщині протягом робочого тижня розгорнеться справжня боротьба між літом та осінню. Температура буде контрастною. Це, кажуть синоптики, наслідок проходження активного холодного фронту, який просувається із заходу на схід. В останній день літа стовпчик термометру сягне позначки плюс 29. Водночас із тим очікується дощ, грози і місцями град. Вітер сягатиме 15-20 метрів на секунду. 1 вересня опадів на Харківщині не прогнозують. В день плюс 23, плюс 28, вночі від 12 до 17 тепла. У четвер в область повернуться зливи у поєднанні з грозами та сильним поривчастим вітром. У п'ятницю хмарно, без опадів, але прийде похолодання. В день не вище 22 градусів зі знаком плюс, а нічна температура впаде до плюс 8. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.